тримай. Ого, тримай, тримай. Ого, нічого собі. Тримаєш? Так, так. Тримай. Ой. Так, у спеціальному спорядженні діти під наглядом кінологів відпрацьовують вправи із собаками. Мені тут сподобалось те, як собаки здресировані, які вони розумні і сильні, як вони організовано працюють зі своїми наставниками. Кінологи показують учасникам літнього табору, як залучають собак до пошуку зброї, наркотиків та злочинців, каже старший інспектор-кінолог Іван Лишанич. Для нас це, по-перше, тренування. Більше собака моделює ситуації. Собака, якщо попадає в таку кількість людей, вона буде тоді спокійніше. А для дітей вона вже, виходить, отримує радість. Перша собака, з якою я виступав, вона німецька овчарка, їй 7 років, кличка в неї Альфа. Працюю з нею вже 6 років. А друга собака, їй 5 років, німецька овчарка теж, лише занарний окрас в неї. Вона працює по пошуку вибухівки та зброї. Такий захід провели під час літнього наломовного табору. За словами керівниці Мар'яни Федишин, протягом двотижневої зміни з дітьми майже весь час вихователі спілкуються англійською. Не всі, особливо менші діти, вони вміють, ну якби мають хороші знання з англійської мови, але тим не менше наставники зупиняють їх, запитують, якщо навіть дитина хоче там іти в ліс, запитують, чи ми йдемо в ліс, вони зупиняють і кажуть, як буде, what's the English for ліс, і вони кажуть forest, і вони ось так ось будують своє спілкування. На противагу меншим діткам, старші дітки, вони легко, ну краще володіють англійською мовою. Тут і квести є, і якісь заняття, і тут дуже, це дуже позитивний табір. Триватиме друга зміна англомовного табору до 28 червня. Після цього там наберуть ще 4 зміни, каже Мар'яна Федишин.